прямому ефірі на каналі ТВ5 Новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. Міністерство інфраструктури України прокоментувало ситуацію з концесією міжнародного аеропорту Запоріжжя. Нагадаємо, минулої п'ятниці там проходили обшуки. Були вилучені документи, необхідні для запуску нового пасажирського терміналу, через що роботи з введення його в експлуатацію зупинили. Міська влада пов'язує такі дії з можливою передачею аеропорту в концесію, тобто у власність держави, яка має укласти договір з інвестором. Тоді прибуток від роботи підприємства отримає не місто, а приватна компанія. Голова Мінінфраструктури Владислав Криклій напередодні повідомив, аеропорт Запоріжжя в концесію передавати не будуть, якщо на це не буде видано дозвіл від місцевої влади. Аеропорт Запоріжжя – це комунальне підприємство. Ми не можемо нав'язати їм свою політику, ми можемо запропонувати, показати, як це може працювати. Якщо буде воля місцевої влади, вона це підтримає. Якщо ні, в нас залишиться розуміння, які кейси ми зможемо запропонувати регіональним аеропортам. Наразі Міністерство інфраструктури вивчає можливість здачі в концесію 4 аеропортів України – Херсон, Львів, Чернівці і Запоріжжя. За словами Владислава Криклія, фахівці відбирали різні за форматами та обсягами пасажиропотоку аеропорта, щоб отримати якомога більш різнобічну інформацію. Ми розглядаємо 4 аеропорти під здачу в концесію. Це не означає, що їх буде здано в концесію всі. Ми хочемо розуміти, що ми маємо вимагати і які опції отримувати від інвестора при входженні його в ці проекти. Днями Бердянський морський торговельний порт відвідали експерти міжнародної організації. Чим зацікавили європейських фахівців морські ворота Запорізького краю, знають наші кореспонденти. Міжнародні експерти у Бердянську. Вони розробляють попереднє техніко-економічне обґрунтування розвитку морського порту. Все в межах проєкту – підтримка імплементації угоди про асоціацію та національної транспортної стратегії України. Розглядаючи транспортну систему України, взагалі ми особливу увагу приділяємо морським портам, зокрема Бердянському морському порту. Зараз ми знаходимося на етапі розробки попереднього техніко-економічного обґрунтування проєкту розвитку порту, підготовка якого займе 6 місяців. В результаті цього дослідження ми підготовимо конкретні рекомендації стосовно майбутніх перспектив розвитку порту. До 2017 року об'єми перевалки вантажів у Бердянському порту коливались від 2 мільйонів тонн до понад 4. Останнім часом показник зменшився в рази. Грузооборот за 2019 год составил 532 тысячи тонн. Объемы, конечно же, снизились. В 2018 объем перевалки составил 890 тысяч. И снизился в основном по причине событий в прошлом году, которые, позапрошлым уже теперь, которые были в Керченском проливе. Это задержка судов, длительный простой судов, досмотры непосредственно в Керченском проливе. Из-за этого грузоотправители были вынуждены перенаправить эти грузопотоки на черноморские порты. У Бердянському порту сподіваються, що міжнародні організації допоможуть знайти вихід зі складної ситуації. Новий обґрунтований підхід в організації перевалки вантажів сприятиме залученню інвесторів. Я сподіваюся, що в дальнейшем допоможе порту розвиватися і вийти на рівень, ну, скажімо, минулих років. Ймовірно, після завершення роботи міжнародної компанії Бердянський порт передадуть у концесію. Любой вариант работы предприятия морехозяйственного комплекса, он может рассматриваться, и если он даст рабочие места, если он сохранит рабочие места, которые сейчас сохранены в порту, и люди будут получать достойную зарплату, то я абсолютно не против концессии. То есть любой вариант может быть государственное, государственно-частное, частное партнерство. Лишь бы люди были с работой, чтобы коллектив был сохранен. Дмитро Злишевский, Игорь Стрельцов, Евген Дахновский, Бердянск, ТВ5. Заміну внутрішніх мереж водопостачання проводять у будинку номер 44 по вулиці Тургенєва. Ця триповерхівка була побудована ще у 1930 році. Ремонти тут проводились нерегулярно. Старі труби були забиті, що призводило до низького тиску води, розповідають у комунальному підприємстві «Наше місто». К нам на КП «Наше місто» стало приходити дуже багато заявок від жителів цього будинку в зв'язку з тим, що у них дуже маленьке давлення холодної води. І вони користуються колонками газовими, виходить, що жителі не отримують ще і гаряче водоснабження. Тому було прийнято рішення поміняти все-таки їм холодне водоснабження і труби.
Для робіт у цьому будинку підрядну компанію не шукали. Ремонт виконують працівники комунального підприємства. Встановлення нових труб розпочали у вівторок, а завершити мають вже сьогодні. Також у планах на 2020 рік замінити у будинку і каналізацію. Вирізано, демонтировано старий трубопровод, прокладається новий трубопровод ППР, пластик з установкою відсікаючих кранів, підключенням до кожного стояку. Прокладываем 63-й трубы 4 погонных метра, 20 метров 50-й трубы и 32-й приблизительно около 12 метров. Якою є стан пожежної безпеки у навчальних закладах Запоріжжя? Чи всі школи обладнані усім необхідним та які порушення найчастіше фіксують інспектори? Відповіді на ці питання дізнавався Валерій Калайтан під час рейду, який провели рятувальники в одній зі шкіл Комунарського району міста. Перевірку пожежної безпеки сьогодні проводили у Запорізькій спеціалізованій школі номер 7. Через нещодавні трагічні події в одному з навчальних закладів Одеси такі рейди проводяться по всій Україні. Була трагедія в Одесі, тому прем'єр-міністр дав нам доручення провести перевірки у всіх закладах освіти, закладах лікарняних та багатолюдних місць. Перевіривши документацію, інспектор прямує до класів. Першим інспектує кабінет інформатики. Вогнегасник. Ми бачимо, що він пройшов технічне обслуговування та дійсний до 8 місяця 2020 року. Тобто він готовий до виконання будь-яких своїх завдань. Також у кабінеті, де розташовані комп'ютери, є розетки, вони не знаходяться на горючій основі, тобто вони всі знаходяться на стіні, тому ніяких порушень в даному приміщенні ми не бачимо. На черзі електрощитова. Вона має бути обладнана протипожежними дверима. Мають межу вогнестійкості 30, тобто 30 хвилин вони не випускають температуру назовні. Тобто тут також порушень немає. Майже усі школи вже у Запоріжжі обладнані такими дверима. На черзі спортзал інспектор перевіряє, чи доступні евакуаційні виходи. В приміщеннях, які розташовані більше 50 осіб, обладнані двома шляхами евакуації, зараз зразу назовні та шлях евакуації, який веде безпосередньо до центрального виходу. Тому порушень тут не виявлено. Окрема увага пожежним щиткам. Усі вогнегасники мають бути перезаряджені. Прострочення неприпустиме. Кран, який промарковано, має номер, є номер виклику пожежно-рятувальних служб, також є позначка знак безпеки, що тут знаходиться вогнегасник. Вогнегасник перезаряджений, тобто дійсний до 8 місяця цього року. Також є пожежний ствол, усі з'єднання однотипні, усе приєднано. Тому пожежні крани у нас без зауважень, вони готові до виконання своїх функцій. Перевіряють не лише евакуаційні виходи, вогнегасники та електрощитові. Увагу приділяють і матеріалам, котрі застосовують в оформленні школи, зокрема на шляху до евакуаційного виходу. Приміром, тут у вестибюлі донедавна було пластикове облицювання стін, його замінили. Був припис щодо матеріалів, якими було обладнано, прикрашено, так би мовити, стіни, да, декоративне, це євродошка. У вестибюлі, оскільки це шлях евакуаційного виходу, тому його також демонтували і замінили на оці гіпсові плитки, які ви бачите, декоративні, тобто і гарно, і безпечно. У цій школі навчається за 1000 учнів, а правилам пожежної безпеки починають навчати з першого класу. Всі інструктажі проводяться, починаючи з першого класу. Звичайно, що інформація, яка подається вчителям, вона адаптується до вікових особливостей дітей, тобто десь мультик, десь якесь відео, десь розповідь, десь наочне користування вогнегасником, як з ним, в залежності від віку учнів, рівень інформації, звичайно, різний. В масштабах міста інспектори вже перевірили 216 закладів з 308 запланованих. Складено протоколів про адміністративні правопорушення на також 216 осіб, тобто на керівників цих навчальних закладів, по виявленим порушенням або невиконання припису, або по виявленим новим якимось порушенням. І ось які порушення фіксують найчастіше. Не обладнано системами пожежної сигналізації будівлю. Це є, на жаль, проблемним питанням на теперішній час, тому що це обладнання є
дорогим, і не усі можуть собі дозволити цим все обладнати. Відсутність сигналізації, відсутність протипожежних дверей, не усі своєчасно можуть перезарядити вогнегасники. Але поступово кількість навчальних закладів, де немає пожежної сигналізації, в Запоріжжі меншає. Нам керівництво навчальних закладів надає документи, в яких вони подають клопотання на те, щоб надали кошти. Але, на жаль, не усім одразу це можна зробити, так як воно дорого коштує, але у певних навчальних закладах це вже у нас є. Валерій Калитан, Олег Мовчанюк, ТВ5. Без документів, без рідних і без розуміння, що далі. Вже 5 місяців поспіль Владислав Клименко перебуває в Запорізькій міській лікарні номер 1. Туди його доставили з Італії, де чоловік працював, а потім проходив лікування внаслідок травми. За яких обставин отримав її – невідомо. Розповісти подробиці чоловік теж не в змозі. Лікарі сподіваються, що рідні чи знайомі Владислава все ж знайдуться. Подробиці з'ясовувала Марія Марикалян. Сколько ты находился в Италии, Владик? По времени? 8 лет? Да. 8 лет. 8 лет. Вы там работали? Да. Да. Вже 5-й місяць поспіль цей чоловік 1957 року народження перебуває у неврологічному відділенні міської лікарні номер 1. До цього Владислав Клименко знаходився в Італії. Прислали запрос, я так понимаю, на наш департамент. Со слов самого пациента стало известно, что он когда-то проживал здесь, у нас, в нашем городе, в нашем районе. Вот. И самолетом, когда закончился у него вид на жительство в Италии, его в сопровождении волонтеров направили сюда. И мы его госпитализировали к нам в больницу. При собі чоловік не мав паспорта, лише посвідка на проживання в Італії, термін якої закінчився, і медичні виписки. У 2008 році, ця дата не є точною, тобто це знов-таки зі слів волонтерів, він отримав важку черепно-мозкову травму та травму кінцівок. Лікувався впродовж року знаходився в комі в Італії, потім проходив реабілітаційні курси лікування у різних клініках Італії. За яких обставин отримав травму – невідомо. Знайшли Владислава на одній з вулиць Неаполя. Наразі стан пацієнта стабільно важкий. Динамики никакой нет. То есть вот он стабильный, в каком он был состоянии, в таком он и остается. На сегодняшний день в нашем лечебном учреждении он получает необходимую симптоматическую терапию, физпроцедуры, но он, конечно, нуждается в более серьезной реабилитации. Допомагають ліками також волонтери з Італії. Інформація про рідних чи друзів Владислава відсутня. За цей час до нього ніхто не навідувався. В Запорожжі є у тебе квартира? Ночью? Нету в Запорожье. Ночью. У меня вдох ночью и ночью. А ты мне говорил, что на космосе у тебя кто-то жил? Ну, сон. А ну подумай, не спеши. А мне забрали тут, а я уже не помню, как туда добрались, туда и сюда. Через травму мовлення пацієнта незв'язне. Російська змішується з італійською. У розповіді непослідовний, у відповідях плутається. Інформацію він видає о тому, що він працював в Італії, і дуже часто згадує Владивосток. Нібито він там працював теж. Але по документам ніби він травму отримав у Неаполі. Наскільки довіряти його словам, частково, тому що інформація періодично міняється. Періодично я згадую якихось друзів, які були, назвати фамілію, ім'я нікого не може. Адресу теж у місті Запоріжжя він свою не називає. Відсутність документів не дозволяє фахівцям ані оформити групу інвалідності, ані влаштувати пацієнта у спеціалізований заклад для подальшої реабілітації. Дуже хотілося б, може, хто побачить цього пацієнта та впізнає його, може, якісь родичі, тому що він каже, що у нього нікого немає, документів у нього немає. Але є інформація, що у нього у поліклініці 8 марта є амбулаторна картка. Можливо,
хтось побачить та зможе нам чимось допомогти, тому що пацієнт нуждається в більш детальному та подовженому та углубленому лікуванні реабілітаційному. Якщо ви впізнали Владислава Клименка або можете допомогти з пошуками рідних, звертайтеся до адміністрації першої міської лікарні. Марія Маракелян, Артем Герасимов, ТВ5. Одразу після випуску новин дивіться серіал «Молодий Морс» на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 17:00.